Великий футбол у Петровому. Футбольний клуб «Інгулець» провів першу офіційну гру на рідному стадіоні у другій лізі. Домашній дебют у професіональному футболі розпочався з відкриття сучасної арени, яка вміщує 1500 вболівальників. Зі святом місцевих прихильників футболу привітали заступник голови облдержадміністрації Сергій Коваленко, перший віце-президент Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко та голова обласної федерації футболу Віктор Безсмертний. Гості приїхали не з порожніми руками, подарувавши м'ячі та комплекти футбольної форми. Це історичний момент для футболу Кіровоградщини, який відтепер представлений у всіх трьох лігах професіонального футболу України, каже керівник обласної федерації. Є команда прем'єр-ліги? Є команда першої лізі. І дякуючи Поворознюку, президенту клубу «Інгулець», команда, скажімо так, галопом по Європі пройшла минулий рік по аматорському футболу, обігравши майже всіх. І на сьогодні вона стала професіональною командою другої ліги. Святкову програму продовжив гала-концерт від артистів обласної філармонії та лотерея з розіграшем спортивних призів від керівництва футбольного клубу «Інгулець». Перед початком головного дійства – поєдинку «Інгульця» та рівненського «Вереса» – спілкуємося з місцевими фанами. Леонід Тульчевський з Петрового вболіває за команду з року її заснування. Я вболіваю за цю команду, яка у нас створилася. Читається 2013 року, це на день народження команди, з тих пор я за неї вболіваю. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році вони стануть, вийдуть чемпіонами другої ліги, що вперше вийдуть лігу. Організували у Петровому і фан-клуб команди. Ми, як уболівальники, підтримуємо постійно цю команду, їздимо, як сказати, фан-клуб є спеціальний, який підтримує команду свою, улюбленців цих наших. Ну, видно по результату, будемо надіятися на краще. Я думаю, що наші ракети не підведуть. Тут створюють не команду зірок, а команду зірку, вважають місцеві вболівальники. Таких зірок, ярко виражених, віддільних немає. Зірка в цілому – команда. Командний устрій і командна дисципліна на вищому рівні. Хто на полі господар, гравці «Інгульця» демонструють з початку матчу. Вже на третій хвилині Віталій Колєсніков відкриває рахунок 1-0. Це був третій у двох іграх гол нападника, який у першому турі допоміг одноклубникам переграти на виїзді «Мир» з Горностаївки 3-1. Довго працювали над цим. Тренер підготовував нас до цієї гри, настраював, і ми робили все, як говорив тренер. Ну, забиваємо, виходить, виграємо. Господарі домінують на полі і втрачають декілька можливостей подвоїти рахунок. А от на 21-й хвилині після ефектної комбінації гостей «Інгулець» рятує голкіпер Денис Бобров. Але це був лише епізод. І на 38-й хвилині Олександр Мішуренко немов рукою поклав м'яч у ворота «Вереса» 2-0. На 57-й хвилині інтригу у гру несподівано повернув голкіпер «Інгульця», який загрався поблизу свого штрафного майданчика 2-1. Та за 9 хвилин Ілля Худуля зі штрафного удару встановлює остаточний рахунок матчу. Фінальний свисток фіксує другу поспіль перемоги «Інгульця» з рахунком 3-1, і дебютант очолює турнірну таблицю другої ліги, не збираючись віддавати перше місце конкурентам до кінця чемпіонату. Починався сезон, дуже мало хто говорив про вихід у першу лігу. Ми це не скривали, ми говорили, і будемо говорити, що ми дійсно ставимо задачу. На це є бюджет виділений на команду, іменно під перше місце. Команди всі рівні, команди всі бойовиті, і нам ні з ким легко не буде. Я це сознательно розумію, але я хочу сказати, що із нами нікому легко не буде. Тобто ми будемо грати, ми будемо битися і йти до своєї мети. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.